119-й день повномасштабної війни Росії проти України. Українські війська продовжують стримувати спроби просування ворога по всій лінії фронту. За повідомленнями Генштабу, на Харківському напрямку ворог зосереджується на перешкоджанні українським контрнаступам на південний схід і північний схід від Харкова. Росіяни проводять інтенсивні артилерійські обстріли українських позицій поблизу Старого Салтова, Рубіжного та Чепіля. Крім того, було завдано удару по цивільній інфраструктурі в районах Українки, Петрівки, Шевелівки і Прудянки. Українські збройні сили стримують просування ворога на Слов'янському напрямку. Росіяни здійснюють систематичні спроби відновлення наступу на місто Слов'янськ, наносять артилерійські удари в районі Богородичного та Долини, а також неподалік Нової Дмитрівки, Курульки, Іванівки та Адамівки. Тривають запеклі бої за контроль над містом Сєвєродонецьк на території заводу «Азот». Поблизу Лисичанська окупанти оволоділи населеними пунктами Підлісне та Мирна Долина, а також мають частковий успіх в районі Гірського та в напрямку Білої Гори. Також противником було зайнято фактично знищену Тошківку. Окупанти перетворили селище на руїни. Водночас українські воїни відбили штурм у напрямку Високого, а також ворожу спробу прориву у напрямках Мітьолкіне-Воронове та Мітьолкіне-Сиротине. Російські окупанти продовжують спроби перекрити українські наземні лінії зв'язку по трасі Бахмут-Лисичанськ. Російські війська атакували Миколаївку та захопили Врубівку. На напрямку Миронівка-Семігір'я українські воїни відбили штурм в напрямку Вуглегірської ТЕС. Також сили оборони зупинили наступ у напрямку Молодіжне-Катеринівка. На Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник веде бойові дії з метою сковування дій наших підрозділів та недопущення їх перекидання на загрозливі напрямки. Обстріляв райони населених пунктів Андріївка, Новодонецьке, Стара Українка та Гуляйполе. За повідомленнями спікерки оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, українські війська просуваються територією тимчасово окупованої Херсонщини і витісняють окупантів, попри те, що росіяни витратили значні сили на обладнання другого та третього рубежів оборони в області. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було знищено близько 34,5 тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.